Я думаю, що основним, як то кажуть, результатом таких маршів все-таки має стати прийняття законопроекту Верховною Радою про утримання тварин. Тобто це повністю ситуацію потрібно нам докорінно змінювати. На даний момент, як то кажуть, є правила утримання тварин, але немає закону, як мають тварини утримуватися, які мають бути зобов'язання власників до утримання тварин і які мають бути наслідки в результаті жорстокого поводження з тваринами.